Вітаю, друзі! Після того, як в мережі з'явилися фото Усіка з Трампом, кількість конспірологічних теорій просто стала неймовірним. З приводу рукопотискання Усіка і Трампа, от що я хочу сказати. В Україні занадто серйозно ставляться до подібного. Хтось навіть пише, що Усик, якщо не майбутній президент, то як мінімум може свою фракцію до ВР завести. До речі, отут мають рацію. Президентом стати не зможе. А от фракцію, ну що ж, в Україні не тільки шоуменам і комікам заводити фракції УВР. Наслідки тільки можуть бути значно гірше. Цікаво, що після подібного фото Трампа з Рональду, який був нещодавно, бо Кріштіану Рональду якраз фоткався теж з Трампом, в Португалії не було нічого подібного. При тому, що популярність футболіста і в Португалії, і в світі значно більше, ніж у нашого боксера. Чи, може, в розумові здібності португальців просто вірять більше, ніж у розумові здібності українців, які масово в 2019 році віддали голоси спочатку за шоумена, який досі не може відповісти, хто такий Вова, для якого будують дім в династії перед Андрієм Міндічем та Чернишовим, аж за деякий час вже і за ноунеймів зі «Слуги народу», які зганьбили себе всім, чим тільки можливо, і стали найганебнішим парламентом, переплюнувши навіть партію регіонів поза шкваром. Да, так теж буває. Але тішить те, що повторити успіх кейсу Голобородька і «Слуги народу» вже не вдасться. Нікому. І це дуже добре. Може, в Україні про це говорять тому, що Усік дійсно хоче владу, а він цього не приховує. Правда, він сказав, пару років ще побоксую і піду в політику. Але на посаду менше, ніж президентом, не розраховую. Я б, до речі, за те, щоб він пішов зараз. Поясню чому. Ну, щоб таке щеплення було і плюс деяка користь. Знаєте, я думаю, що багато хто як думає. Що якщо проголосували за шоумена і його прислугу, то і за боксера проголосують. Не знаю. Але якщо українці на перших виборах після війни, коли стоятиме питання відродження країни та унеможливлення повторення нападу з боку Росії, проголосують за чергових шоуменів або спортсменів, а не за політиків і військових, то це суїцидальне рішення мудрого українського народу не лише поховає перспективи України, а й швидко призведе до нового етапу війни. Це буде гарантовано. Тож ті, хто будуть голосувати по приколу, або за свого хлопця, або за шоуменів і спортсменів, незабаром будуть знову дивуватися, що вибухи лунають в Україні. Але це якщо колись ці вибори стануться. Знаєте, злі язики з Банкової кажуть, що Усика просуває і лобіює один з власників АТБ Геннадій Буткевич. Може так, може ні, я не знаю. Але я розумію, що приклад Коломойського, який вів Зеленського, а потім потрапив у СІЗО, так нікого нічому не навчив. Буває. А от історія зі слугами і шоуменом, сподіваюся, навчить українцям головному. Дурне голосування на виборах може коштувати реальних життів і розграбування бюджету. Доведена травневими шашликами і Міндічем з Цукерманом. Чи стрибки на граблі – це національне хобі України? Не знаю, я не хотів би в це вірити. Більше того, я сподіваюся, що все ж таки ми значно розумніші. Усіку я дійсно бажаю вдачі і перемог, але виключно на рингу і у власному житті, а не в політиці. На це купа причин, і мій досвід говорить, що ще один такий експеримент Україна просто не переживе. Щодо потенційної участі Усіка у виборах, то тут все весело, але не всі. По-перше, згідно всім перетокам, Усік від'їдає електорат від Зеленського і Буданова. Тож, якщо там з Будановим ще питання, але з Зеленським, ну хай від'їдає. Чому ні? Це ще більше дає можливості Володимиру Олександровичу зрозуміти, що навіть боксер буде популярніший за нього і отримає більший рейтинг на виборах. Але частина ватного електорату теж буде за нього. Чому? Через його заяви. Наприклад, Усик заявив на конференції в Вашингтоні, що треба думати про переговори з Росією. І за його словами, Україна ніколи не зміриться з втратою території, але оскільки у українців і у росіян одна кров, вони повинні домовлятися. Знову один народ? Чи це знову подивитися в очі?
треба думати про переговори. Я процитую, щоб ніхто потім нічого не говорив. Я особисто, ми, українці, не можемо віддати те, що Росія забрала і якось там кудись внесла. Це те саме, якби Росія зараз взяла і забрала Аляску. Але ми повинні домовлятися. У нас є мізки, одна кров, вона червона, все руйнує наше его і відсутність Бога в нашому житті. До речі, про патріархат теж питання, яке буде приваблювати тих, хто симпатизує, скажімо так, ватним ідеям. Бо тут все складно. Публічний образ Усіка взагалі поєднує одночасно декілька таких світоглядних моментів. З одного боку, він розповідає про російську православну традицію і демонструє це, і хрест, і все інше. Є старі висловлювання щодо Криму, але він тут же перехрещує їх тим, що каже, що був під впливом пропаганди. Є козацтва, символіка, є такий показний патріотизм і справжній, я сподіваюся. Але є і моменти, які йому дуже швидко нагадають. Нагадають не тільки тому, що він захоче йти, а тому, що влада буде перелякана, коли побачить, що голоси від Зеленського перетікають саме до нього. А віджерти він може до 40%. І це для розуміння. Тож, якщо Зеленський на виборах в першому турі планує взяти десь 25-27%, то може не просто не взяти, ну, уявили собі. І це боксер, який поставить йому нокаут. Тому я кажу, тут я не хвилююсь. Але мене хвилює те, що взагалі для частини суспільства така комбінація, коли голосують за гарного хлопця-чемпіона, це нормально. І вона не виглядає ані суперечливою, ані абсурдною після війни, після якої країну треба відбудовувати. Відбудовувати повинні ті, хто мають досвід, розуміння, знання, компетенції. Я не проти того, щоб спортсмени йшли у політику. Але хай спочатку потренуються. Десь зможуть обратися на рівні району, міста, селища. Хай покажуть результати. Але коли вони йдуть в парламент, то потім ми дивимося, що такі історії, як з Андрієм Шевченком. Пам'ятаєте? В мене є мрія. І він залітає разом з Королевською в голубине пике, але не в парламент. До речі, як підмітив Євген Магда, судячи з активності та зустрічам з Усіка в США, позиції його лобістів за океаном сильніші за тих, хто має просувати Володимира Зеленського. Це черговий раз показує, що навіть зараз Зеленський некомпетентний в виборі ані лобістів, ані тих, хто може допомогти йому в цих питаннях. Ну, що я можу сказати? Бачили очі, що купували. Хай тепер хоч повилазять. Це ж Володимир Олександрович. А Усик, до речі, може виявитись в очах прихильників президента реальним конкурентом. І тут я можу сказати, що буде момент, коли Зеленський може зірватися. І на Усика теж. Тому тут, кажу відверто, мене не лякає, якщо Усик піде в політику. Мене здивує, в поганому сенсі слова, якщо українці не отримали щеплення після Зеленського і не вивчили цей урок. Але подивимось, що буде далі. Питання ж в іншому. Питання в тому, чи подорослішає нація після війни, чи зрозуміє вона свої помилки, чи навпаки, готова буде жерти лайно і далі і не змінитись. Тоді дійсно, всі ті, хто залишилися розумні, креативні, поїдуть разом з дітьми, щоб жити в іншій країні. А Україна може зникнути. І це буде наслідки турних рішень і голосувань. Сподіваюсь, що цього не буде. Дякую, що подивились, дякую, що підписались, поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео. Окрема подяка. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам.